Привіт! Це Тетяна та Віктор. Вони щойно придбали нову квартиру. Мрія здійснилась. Та крім радості, Тетяна відчуває занепокоєність. Якого кольору стіни? Де будуть розетки? А матеріали? Як вирахувати освітлення? Вентиляцію? Де розмістити кондиціонер? Де місце для ігор та навчання? Де шафи? Як взагалі буде виглядати квартира? Чи потрібен дизайнер? Тетяна взялася самостійно вести ремонт. Але кожен майстер має стільки запитань. Найнятий електрик чекає на схеми. Сантехнік також. Тетяна так заморилася поєднувати сім'ю, роботу і ремонт, що помилилась в розмірах на кілька сантиметрів та замовила більший диван, ніж потрібно. А ще не вистачило фарби на стіну. Час спливає, гроші тануть, Тетяна у відчаї. Не вистачає часу на дітей, а з чоловіком розмова йде тільки про ремонт. Потрібна допомога. Нарешті Тетяна зустрілася з дизайнером. Вона отримала три варіанти дизайн-проєкту для свого житла та може спокійно вибрати, що більше до душі. В проєктах враховано всі її побажання та запропоновано покращення для комфорту. Так наша героїня позбулась головного болю, повернула собі вільний час і скоро сім'я святкує входини. А ви далі витрачаєте час та нерви на не свою роботу? Збережіть час та гроші! Отримайте три дизайн-проекти на вибір. Телефонуйте або заповніть заявку на безкоштовну консультацію.